Провулок Транспортний, 13. В двоповерховому будинку облаштовують індивідуальний тепловий пункт. Про технологію розповідає майстер Сергій. Демонтували стару систему опалення і встановлюємо тепловий лічильник та індивідуальний тепловий пункт. Для того, щоб було погодозалежне регулювання і економилось тепло. Вартість цього індивідуального теплового пункту – 700 тисяч гривень. Дане ОСББ, його власні витрати – 20% від вартості проєкту. Тому що 60% він отримує компенсації від Фонду енергоефективності за програми і 20% компенсації від міського бюджету на впровадження заходів з енергоефективності. На завершальному етапі облаштування ІТП на Лазурній – 34. В будинку 77 квартир. Нова система опалення коштувала понад 2 мільйони гривень. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Олена Манько розповідає, чому вирішили встановити індивідуальний тепловий пункт. Теплообмінником, який буде працювати, віддільно буде подача води центральна, і вона уходить, а та, що в домі, будет постоянно другая, не соприкасаться с этим. Поэтому будет уменьшение затрат воды и уменьшение потери геокалорий. Здесь работает это 2 миллиона 250. Мы 10% платим от этой суммы. Програма «Енергодім» компенсує гроші за двома пакетами. По пакету А основним видом робіт це є встановлення індивідуального теплового пункту, заміни системи енергомодернізації системи опалення. Також ОСББ може замінити вікна в місцях загального користування та встановити тамбурні двері. Якщо ми говоримо про пакет Б, це вже повна енергомодернізація будинку, це утеплення будинку, заміна вікон на енергоефективні, скління, заміна і утеплення даху. І тобто це вже більш комплексний підхід стосовно енергомодернізації будинку. Пакетом Б скористались співвласники будинків за адресами Лазурна 50 та 50А. Один з них вже повністю утеплили, інший ще в роботі. Основні заходи, які були зроблені на даному об'єкті, як ви можете бачити, це комплексне утеплення будинку. Також були замінені вікна на енергоефективні, під'їзні вікна були замінені, тамбурні двері були поставлені. Тобто повністю модернізація будинку. За пакет А співвласникам повертають 60% з Державного фонду енергоефективності і 20% з бюджету міста. За пакет Б – 70% від держави та 20% від міста, говорить Валентина Іщенко. В департаменті житлово-комунального господарства відзначають позитивну динаміку у енергоефективних заходах. Виграють і всі, і власники квартир, приміщень багатоквартирних будинків, тому що вони економлять, безпосередньо менше витрачають кошти на теплоносії, які поставляються. Так і виграють теплопостачальні компанії, яких в нас дві в Миколаєві, в яких менше стають якихось аварійних викликів, ремонтів, робіт, через те, що повністю там система, наприклад, будинку модернізована, і від цього будинку вже не треба чекати якихось сюрпризів в опалювальний сезон. Максимальна сума, яку можуть компенсувати по пакету А від Держфонду – 2 мільйони, по пакету Б – 10 мільйонів гривень, розповіла Валентина Іщенко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.